говорить Алина. И мы ходимо в Буэно. Нам тут дуже подобається. Це найкраща студія. Я дуже давно ходжу в цю студію, знаю Оксану. Дуже багато років ми з нею колись танцювали разом в одному колективі. І так сталося, що Оксана стала дуже гарним тренером, дійсно, яка заслуговує самого-самого найкращого. І я вважаю, що до неї мають тільки ходити самі найкращі танцівниці, і взагалі займатися тут – це одне задоволення. Чесно, приходьте, ми будемо дуже раді вас бачити, ви навчитеся дуже-дуже багато чого. Просто подивіться, як танцює Оксана, і ви все зрозумієте. If you go away, if you go away, if you go away. But if you stay, I'll make you a day like no day has been or will be again. I'll sail on your sun, I ride on the rain, I'll talk to the trees and worship the wind. But if you go and... Мне очень нравится танцевальная студия Буэно, потому что здесь невероятная энергетика. Очень хорошие тренеры, здесь просто море позитива, можно много чему научиться. И здесь, понимаете, такая атмосфера, что кажется, будто бы ты дома, будто бы это вот твоя студия такая небольшая. И можно делать все, что хочешь, то есть море позитива. Мне очень-очень здесь нравится. На парковому проїзді 2. Я вас запрошую до нас на танці та фітнес. Ми робимо дівчат найкращими, і в нас займається найкраще. Ви маєте змогу виступати, їздити на змагання і дуже весело і гарно проводити час.